У Житомирі стартував чемпіонат України з дзюдо серед спортсменів до 17 років. У перший день у ваговій категорії до 48 кілограмів Валерія Ващенко, вигравши 4 схватки, вийшла у фінал, де поступилась представниці Дніпропетровщини і стала віце-чемпіонкою України. У вазі 52 кілограми Сумщину представляли 3 спортсменки. На різних стадіях турніру вибули з боротьби за медалі Маргарита Випирайло і Аліса Канюк. А от Анна Охрименко поклала в скарбничку збірної області бронзу. А 15 листопада у Сумах розіграють Кубок України з дзюдо серед чоловіків і жінок. Турнір прийматиме легкоатлетичний манеж. Вхід на трибуни спортивної споруди вільний, а початок змагань о 10:00. Нагадаю, у жовтні у Сумах відбувся чемпіонат України з дзюдо. Тоді золото національного чемпіонату здобули сумчанин Артем Хомула та студентка Сумського держуніверситету Анастасія Антіпіна. Бронзовими призерами не стали також студенти класичного вишу Геворг Манукян та Андрій Калесник. У ці дні молоді боксери змагаються у Миколаєві на чемпіонаті України серед молоді. У першому двобої представник Сумщини Максим Кривохижа, вагова категорія 56 кілограмів, поступився спортсмену з Дніпропетровщини Олександру Молибогу.